Владо, почуйте нас, вийдіть! У протесті взяли участь 40 осіб, розповідає учасник акції протесту Олександр Сарана. В гривнях платили, ну, в еквіваленті 26 тисяч доларів, за двокімнатну 40-42 тисячі доларів заплатили, за трикімнатну квартиру 60 тисяч доларів платили і до цих пір не отримали цього житла. Багато з інвесторів працює в Італії, Греції, в Іспанії, Португалії і не мають можливості приєднатися до нашої акції. Багато з міст районного призначення Хмельниччини. Засновник міського голови Андрій Бондаренко каже, що з колективним підприємством «Цивільжитлобуд» постійно ведуться переговори. На сьогоднішній день є яка проблема. Забудовник «Цивільжитлобуд» не віддає акти прийому передачі права власності мешканцям, інвесторам, які, більшість з яких повністю розрахувалися за будинок. Мотивуючи це тим, що люди мають зробити доплату, хоча у більшості людей є довідки про повну сплату. Облаштування будинку є досі незавершеним, додає Андрій Бондаренко. Ми маємо проблемне будівництво, будинок, який вже не здається 13 років, не здавався, точніше, нещодавно він був прийнятий в експлуатацію, але був прийнятий без відповідних комунікацій, недороблений будинок. За умовами договору, інвестор Олександр Прокопишин отримати квартиру мав ще у 2014 році. В одних людей 2011-му, в других людей 2012-му, в третій 2014-му, у нас 2014-му. Я вже 12 років я вже знімаю квартиру. У мене двоє дітей і 12 років я на зйомній квартирі. Тобто не можу ніяк свою власність отримати. Заступник міського голови Андрій Бондаренко рекомендує інвесторам звернутися до суду. Сьогодні я порадив інвесторам, щоб паралельно вони розпочали судові позови, щоб через суд визнати за ними право власності. Треба подати відповідні документи в реєстраційну службу. Швидше за все там буде відмова, тому що не всі документи будуть. І після того люди мають право звернутися до суду, щоб суд визнав за ними право власності. Андрій Гуменний, Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.